Доброго ранку. У ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Вчора співробітники Служби безпеки України спільно з Державним бюро розслідувань провели обшуки у будівлі Миколаївської обласної ради. Перевіряли причетність чиновників до участі у корупційній схемі щодо привласнення близько 15 мільйонів гривень бюджетних грошей. Правоохоронці з'ясували, що в рамках програми розвитку освіти Миколаївської області, передбаченої на 17-21 роки, посадовці спільно з комерсантами провели тендер на доступ до онлайн-підручників та навчальних посібників в той час, як держава гарантує вільний та безкоштовний доступ до цих матеріалів. Голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко каже, обласна рада – не розпорядник бюджетних грошей. Мені, голові обласної ради і депутатському корпусу нічого не інкримінують. Сьогодні прийшли з ухвали суду про обшук у Миколаївській обласній раді, але по справі, де підозрюються посадові особи департаменту освіти облдержадміністрації. Обласна рада не має ніякого відношення до можливого хищення бюджетних коштів з боку департаменту освіти. Обласна рада навпаки за те, щоб зробили перевірку цих закупівель. Стосовно доступу до онлайн-підручників, ми спілкувалися з директоркою департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації Оленою Удовиченко 7 серпня цього року. Чиновниця казала, для школярів сіл та деяких міст Миколаївщини електронні підручники вже доступні. Є загальнодержавний сайт підручник UA. Він сьогодні діє на рівні апробації експерименту. Миколаївщина долучилася також до цього процесу в минулому навчальному році і на цей навчальний рік в програмі «Освіта Миколаївщини» виділено кошти на забезпечення електронними підручниками, доступом до електронних підручників. В минулому році для всіх школярів сільської місцевості, в цьому році для всіх школярів сільської місцевості і міст Очаків, Вознесенськ, Южноукраїнськ і Первомайськ. Ми не отримували ключі на електронні підручники. Діло в тому, що ви звертаєтесь не за адресою. Електронні підручники отримали всі райони і ОТГ. Міські ради не були включені до проекту «Електронний підручник», тому що там треба було, наскільки я пам'ятаю, це було 2 роки назад, на умовах співфінансування, якісь там кошти і про електронний підручник. Ну, це те, що по моїй пам'яті. От. А так, я можу, звичайно, ще переуточнитись завтра, якщо перетелефонуєте, тоді я вам скажу більш точно. Школи обласного центру електронні ключі не отримували. Про це говорить Інна Яновська, вчителька загальноосвітньої школи номер 35. Хоча повідомлення про електронні підручники отримували. При переході за інтернет-посиланням підручник.ua система вимагає код адміністратора. Завантажити книгу без нього неможливо. Корисніше буде підручник електронний, але я не використовую, тому у нас немає ключів доступу. Це було б зручно мені, також це було б зручно для дітям теж. Якщо скористатися звичайною пошуковою мережею, електронний підручник завантажується. Станом на 19:00 зв'язатися з керівницею департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Оленою Удовиченко нам не вдалося. Чиновниця не відповідає на телефонні дзвінки. Володимир Степанов, Сергій Куропятник, Євген Сержук, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Неповнолітні правопорушники мають шанс на перевиховання. За рішенням суду їх можуть звільняти від покарання з випробувальним терміном від 1 до 2 років. Аби дізнатися, як це відбувається, кореспондентам Суспільного відвідали Миколаївський центр ювенальної пробації. У 17-річного Владислава Семеніченка випробувальний термін закінчився влітку цього року. Зйомка відбувалася за письмовим дозволом батька та зі згоди Владислава. 15 років хлопець разом зі старшим товаришем вчинив крадіжку. Рішенням суду підлітка направили до центру ювенальної пробації для проходження соціально-виховної роботи.
Стаття 185, часть 2, часть 3. Стаття 185, частина 1, 2 і 3. Крадіжка з проникненням в чужу власність. Повівся на пропозицію старшого знайомого. Він запропонував, а в той момент я втік з дому. Грошей не було, а їсти хотілося. Повівся, і ми пішли до будинку. Так вийшло, що не подумав про це заздалегідь. І ми там поцупили кілька речей і продали їх. Хлопець розповідає, життя змінилося. Взявся за навчання, закохався. Завдячує центру. Я приходив, і до мене ставилися не як до злочинця якогось. Ніби мені довіряти не можна. До мене ставилися як до абсолютно рівного собі. Люди хороші тут. Аби дізнатися, як змінився психоемоційний стан Владислава, психолог Аліна Данівенко проводить тест «Малюнок кімнати». Були обставини складні. Були обставини складні, з якими він справлявся. Бачите, навіть по штрихуванню. Тут бліда, тут яскравіша. Ситуація змінилася, і зараз він абсолютно спокійний, упевнений, відчуває себе стабільним, відчуває себе стійким. З початку року до центру ювенальної пробації направили 8 підлітків. Усього там займається 15 дітей. З ними працюють психологи. Я хочу, щоб поняли, що ця баночка не просто баночка, це баночка наша життя. І тут, чим ми її наповнюємо, щастя, любов, дружба, це найважливіша составляюча. Справа в тому, що взагалі неможливо вообще виправити, взагалі всіх виправити. В цьому році жоден наш підліток не скоїв кримінальне правопорушення під час виправлення терміну. Це ми дуже пишаємося цим, тому що це, як би вам сказати, основний показник. Це не щоб не скоїв під час виправлення терміну правопорушення. Але ж ми ставимо собі більшу мету. Це покращення стосунків, це зміна кримінального мислення, це подолання агресивної поведінки. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Ще півгодини в ефірі телеканалу ЮА «Миколаїв» триватиме ранкове шоу «Новий день». Я передаю слово своїм колегам. Прощаюся з вами, бажаю гарного продовження дня. Наступний випуск новин дивіться о 13:30.